Вітаю! На перший погляд вам може здатися, що я типовий офісний планктон. Можливо, раніше і було так, але все змінилося, коли в моєму житті з'явився знижковий сайт Бофон. Тепер я можу дозволити собі все, бо я економлю з Бофоном до 90%. З Бофоном стали доступні цікавенні розваги, різноманітні процедури в салонах краси для мене та моєї любки. Тепер усім офісом замовляємо доставку їжі. Ходжу на вихідних у хамам з друзями. Купую одяг і життя від провідних українських дизайнерів. Для своєї любої племінниці я замовив майстер-клас з малювання. А не так давно я відправив свою мамцю та татка у Єгипет на відпочинок. До речі, власники бонусної картки Бофон отримують бонуси та кешбек за кожну покупку. Здається, мені вже час. Ну що ж, бажаю вам успіхів. На все добре. Бофон. Свій до свого по своє. 0% зради, 100% перемоги.